Правоохоронці затримали озброєне злочинне угруповання. За повідомленням Дніпропетровської обласної прокуратури, четверо чоловіків заздалегідь підготували напад на місцевого підприємця. Напередодні операції підозрювані закопали зброю біля будинку потенційної жертви. Також вони кілька тижнів слідкували за підприємцем, мали при собі його фото та схему двору. Водночас правоохоронці вели слідчі дії та стежили за майбутніми нападниками. Спецпризначенці затримали їх у під'їзді постраждалого. Під час обшуків у них вилучили гранату із запалом, три пістолети з набоями та зачинений сейф. Усі четверо – мешканці області віком 25-26 років. У поліції повідомляють, що раніше вони здійснили схожий напад на підприємця, де викрали сейф із грошима. Трьом учасникам угруповання обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, четвертому – домашній арешт. Вказаним особам інкриміновано час 4 статті 187 Кримінального кодексу України, а саме розбійний напад вчинений організованою групою, та частину 1 263 статті Кримінального кодексу України, а саме носіння вогнепальної зброї. Вказаним особам загрожує покарання від 8 до 15 років позбавлення волі.